Це один із закладів громадського харчування на вулиці Живова в Тернополі. Інформаційні матеріали від інспектора Оксани Григорчук отримує адміністратор Володимир Гуменюк. Сюди на роботу він прийшов 5 років тому. Донесіть, будь ласка, роботодавцю про те, що треба дотриматися і укладати трудові договори своїми найманими працівниками. Я офіційно оформлений. Я надіюся, що на старості в мене буде пенсія і не мати проблеми з законом. Офіційно працевлаштована і продавчиня Світлана Дзьордзьо. Я влаштовувалася сюди офіційно для того, щоб не мати проблем з законом, для того, щоб отримувати майбутньому якусь пенсію, щоб я мала якийсь соціальний захист на старість. Оксана Григорчук консультує адміністратора Вікторію Вдовиченко. Треба оформляти трудові відносини з найманими працівниками офіційно. Поки ви маєте прийти стати за стійку чи взяти товар оцей любий, з вами повинні вкласти трудовий договір, оформити наказ і подати повідомлення податково. От тоді ви вже можете легально, тобто ви тоді легальний працівник. Оксана Григорчук розповідає, що чекає роботодавців, які беруть на роботу нелегально. Всю відповідальність несе роботодавець. Він несе відповідальність у вигляді накладання штрафної санкції на нього, а також він несе і адміністративну відповідальність. Штрафна санкція досить суттєва і досить велика. Це 30 мінімальних заробітних плат. Угу. На сьогодні мінімальна заробітна плата складає 4720. Це десь приблизно 141 тисяча. До початку роботи з працівником повинен бути укладений трудовий договір, оформлений наказом, повинно подаватися повідомлення податково про прийняття працівника на роботу. Наголошую, до початку роботи. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.